Отже, друзі, пояснюю, як працює ринок. Дивіться, об'ємів не було, та? Ось, валюта сиділа на місці, оце її об'єми, їх не було. От такий був плавний собі набір позицій. Далі, появилися об'єми. Бачите, наскільки збільшилися об'єми. Звідси, якраз з цього місця, де почали працювати, якраз Wall Street вступив в гру в цей час. Якщо об'єми збільшуються і валюта рухається в певному напрямку, для мене це означає в переважній більшості, може не завжди, але в переважній більшості, що валюту будуть пхати, пропихати в ту сторону, в яку після початку об'ємів валюта почала рухатися. Ну, тобто, змінила свій курс, як ми бачимо, та рухалася спочатку вверх, та піки були кожен раз більші і дно було кожен раз вище. Ось, а тут валюта змінила курс і почала робити, ну, злам структури і почала рухатися вниз. Тобто, на цих об'ємах можна зрозуміти, що гравець штовхає ціну вниз, штовхає ціну в певну сторону, і це тільки початок. Ці об'єми сигналізують про те, що тут якраз зараз гравець найбільше віддає своїх коштів для того, щоб ціна рухалася в потрібному йому напрямку. Потім цей рух зупиниться, ну, ці об'єми зупиняться, а валюта вже буде рухатись по інерції. Ось так воно відбувається. І потім з часом валюта навіть зробить перелой, піде ще нижче. Ці об'єми не просто так почалися. Це початок руху, розумієте? Тому, розуміючи такі речі, особливо коли вступає в гру певний гравець, певний регіон, який починає міняти картину ринку, в таких випадках, навіть я от перший раз зайшла в угоду, мене вибило по стопу, я тут зайшла, тут стоп мій зірвало, я перезайшла ще раз і собі спокійно чекаю, я навіть можу переставити свій тейк нижче, тому що я розумію, що такі об'єми, тим більше, які збільшуються, вони просто так не пройдуть. Я по привичці поставила тейк собі до нижніх піків, але можна тейк переставляти і нижче в даному випадку, тому що я бачу, що об'єми дозволяють це зробити. Гравець буде давити. Я в кінці відео покажу вам скріншот, куди ж додавив гравець. А зараз успішної вам торгівлі. І мені також. Всім па-па.